Настала черга подивитися 10 найкращих епізодів тижня. Відкриває наш рейтинг сміливий Гері Ервін. На 9-му місці швидка атака хіміка, головні герої якої Даррел Мітчелл з чудовою передачею і Артем Пустовий з красивим завершенням. Ще один алеюп на 8-му місці. Таким чином з уболівальниками знайомляться новачки Ферро з НТУ – Ренді Калпепер і Майкл Девіс. Той самий матч, але інший Девіс, Брайан із Кривбасбаскета. Зі своїм видовищним блокшотом він потрапив на 7-му сходинку. Шосте місце в жорсткій конкуренції вбивчим слемданком відвоював собі Вернон Гудріч із БК Київ. Ще один потужний данк із супротивом захисника красується на 5-й позиції. У такий яскравий спосіб завойовує повагу партнерів і суперників Майкл Девіс. На 4-му місці Артем Швець і його феноменальний триочковий, який зрівнює рахунок на останніх секундах гри. Рейшон Террі змушує вибухнути трибуни Южненського Олімпу. Його влучний триочковий рятує хімік і переводить гру до овертайму. Іноді доля матчу вирішується одним єдиним китком. Автор такого епізоду Олександр Неруш на 2-й позиції. Новачок Ферро за НТУ Ренді Калпепер, чий зріст всього 182 сантиметри, володіє секретом, як долати земне тяжіння. Його дивовижні польоти на 1-му місці нашої десятки.